За січень цього року державними виконавцями було стягнено 8 мільйонів гривень за аліменти. З них більше 3 мільйонів стягнули для дітей, які живуть в неповних сім'ях. Внаслідок застосування до боржників новацій закону чужих дітей не буває. Наразі в органах ДВС Рівненської області перебуває 15 114 виконавчих документів про стягнення аліментів. Разом з тим, державні виконавці винесли 5256 постанов про встановлення тимчасового обмеження боржника у праві виїзду за межі України, про встановлення тимчасового обмеження боржника у праві керування транспортними засобами, у праві користування зброєю та у праві полювання. Водночас не видано жодної довідки про наявність заборгованості з виплати аліментів для виїзду за межі України. Зокрема, у Рівненському управлінні юстиції зазначили, більше важелі впливу на боржників дав другий пакет законів «Чужих дітей не буває». Зокрема, це накладення штрафів на суму боргу по аліментам. Так, за звітний період на Рівненщині винесено 650 постанов про накладення на боржника штрафу у розміру 20% – на заборгованість по аліментам від 1 до 2 років, 396 постанов про накладення штрафу розміру 30% по тих же провадженнях, де заборгованість складає від 2 до 3 років, та 851 постанова про накладення штрафу у розмірі 50% за заборгованість понад 3 роки. Якщо один з батьків не платить аліменти на дитину 4 місяці, тоді виконавча служба починає накладати штрафні санкції на боржника. Вас можуть обмежити у виїзді за кордон, кермуванні авто, володінню зброєю та полюванні. Якщо ж і ці аргументи не є дієвими і людина не бажає сплачувати аліменти більш ніж рік, тоді застосовуються більш жорсткі стягнення з боржників. Він не платить більше, ніж один рік, вноситься штраф на суму заборгованості 20%. Більше, ніж 2 роки, там 30%. Більше, ніж 3, на штраф накладається постановою державної виконавці 50% на суму. І виносяться, постійно виносяться, ми вам постійно щомісяця про це звітуємося, і суми так само такі виносяться. Якщо не діють штрафи, не діють обмеження, підходимо до адміністративних, до суспільно-корисних робіт. Окрім аліментів, розповіли у управлінні юстиції про найбільші підприємства боржники по заробітній платі. Нині загальна сума складає більше 31 мільйона гривень. Найбільшими боржниками залишаються, так як і раніше, це ПрАТ «Рівний Азот», «Авторемзавод», «Азот» – 20 мільйонів гривень заборгованість, «Авторемзавод» – 6 мільйонів гривень. Ну і був на початок місяця більше 2 мільйонів аеропорт «Рівне», але на сьогоднішній день ними погашено цю заборгованість повністю напряму для стягувачів. Тобто заборгованості на сьогоднішній день по аеропорту в нас немає. Втім, як і по погашенню боргів, аліментів та зарплат, ситуація загалом покращується внаслідок змін до законодавства, а відтак і розширення санкцій. Тому у Головному територіальному управлінні юстиції Рівненщини сподіваються, що така динаміка лише покращуватиметься. Павло Невесенко, Дмитро Грабовський, випуск новин.